Доброго дня! Відеоогляд нашого центру, який називається «Відкрите серце», і я є його керівником. Мене звати Наталя Коцюба. Пані Ірина, вона проживала в Минській області. Так, і до часу. Хочуть додому, але поки що немає. Притому, коли немає світла, дуже погано. Ні кип'ятка, ні їжі, ні води, нічого зовсім. Вважаючи те, що більше, ніж сутки вже тут немає світла, скрутно. Генератор. Зараз будемо його розбирати, дивитися, що як, включати його. Дякую за допомогу. Тут генератор, є в нас світло, також опалення в нас є, працює батарея теплі, і вода є. Дякую.